Оновили майже повністю. Ремонт вулиці Івана Франка добігає свого завершення. І ваша вулиця буде виглядати найближчим часом таким же самим чином, як і вулиця Івана Франка. Там багато, велика кількість той самої речовини, яка знаходиться на озері Лугове. Хто забруднює озеро на Оболоні? Екологи провели власне розслідування і результати розповіли «Київ-Ньюзруму». Якщо сталася біда, лайфгарди врятують. Для столичних пляжів Київ придбав нові човни «Колібрі» українського виробництва. І до справи Павла Шеремета, який, нагадаю, загинув 20 липня 2016 року. Київський апеляційний суд лишив під вартою Андрія Антоненка, підозрюваного у вбивстві журналіста. Водночас в іншій судовій залі адвокатам вдалося оскаржити запобіжний захід медсестрі Яні Дугарь. Продовжить Ольга Киселевич. Першою розглянула апеляцію Андрія Антоненка. Вже за півтори години суд виносить рішення. Строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 23 липня 2020 року включно залишити без змін. Апеляційну скаргу захисника голова його і далі триматимуть під вартою. Друзі переконані, прокуратура навмисно затягує справу. Наступний розгляд можливий лише 23 липня. Вже місяць не може состоятися засідання тут. Місяць то прокурори не являються, то крайній раз прокурори загубили том справи і підозру загубили, і засідання не состоялося. До цього вони просто не приходили. Натомість апеляцію Яни Дугарь суд по двох пунктах задовольнив. Мені зняли два обов'язки. Це зняли територіальне розширення, тобто ми тепер по всій території України. І так само сьогодні, спочатку, як в рішенні суду, знімаєте браслет електронний. Всі обов'язки, які призначені законом, вони будуть на мені лишатись. Тобто це явка на суди, до прокурора, до слідчого. Рішення апеляційного суду Яна називає маленькою перемогою, бо найгірше у запобіжному заході був електронний браслет. Той постійно зависав та зникав із поля зору правоохоронців просто посеред ночі. Він реагував, коли реагував в мене, в них не було спрацювання. Я дзвоню, одразу фотографую, одразу мене я адвокатом, я старшому слідчому скидала вже фотографію, що в мене були неодноразові спрацювання, як в день, так і вночі. Нагадаємо, журналіста Павла Шеремета вбили 20 липня 2016 року. Вранці того дня він їхав на ранковий радіоефір. На перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка його авто вибухнуло. Слідство тривало кілька років. Наприкінці 2019-го правоохоронці затримали підозрюваних. Це дитячий хірург Юлія Кузьменко, медсестра Яна Дугарь та музикант Андрій Антоненко. Усі з досвідом бойових дій на Донбасі. І вони самі, і широка громадськість їхню провину заперечують. Ольга Киселич, Максим Остапець, телеканал «Київ». На вулиці Зої Гайдай, що на Оболоні, загорівся КРАС. Спочатку загасити машину намагалися інші водії, для цього використовували вогнегасники. Завдяки швидкій реакції людей вдалося уникнути вибуху автівки. Повністю приборкати вогонь вдалося після приїзду ДСНСників. Інформації про потерпілих наразі немає. Ну а на Печерську сміттєвоз провалився під асфальт. Пригода трапилась на бульварі Дружби народів. Найімовірніше, вода вимила основу дороги, тому і відбувся провал. Сміттєвоз загруз добряче, аби його витягнути, довелося викликати буксир. Ребятки, провалився. На двох вулицях Голосіївського району обмежить рух до 25 липня. Відсьогодні на місцевому проїзді вулиці Заболотного розпочався другий етап робіт. Дорожники замінять верхній шар покриття. Завтра о 7 ранку ремонт стартуватиме на вулиці Китаївській на ділянці між проспектом Науки і вулицею Учбовою. Під час робіт рух частково обмежить. Ремонт завершується на вулиці Івана Франка. Там замінили асфальт, розширили тротуари, осучаснили освітлення. Тепер там є нові газони і підземні сміттєві контейнери. Для велосипедистів облаштували двосторонню доріжку. Оновлена вулиця Івана Франка. Через 10 днів ми зможемо побачити, як вона, перша частина вулиці, буде виглядати. Ми бачимо і зелені газони, бачимо нові тротуари і велодоріжки. Я, як мер Києва, можу сказати і кожному киянину, і ваша вулиця буде виглядати найближчим часом таким же самим чином, як і вулиця Івана Франка.
Також тривають роботи на Борщагівському шляхопроводі. Цими вихідними там продовжили демонтаж старих аварійних балок. Невдовзі почнуть монтувати нові залізобетонні конструкції. Відкрити рух у напрямку кільцевої дороги планують до початку вересня, а завершити ремонт цілковито – до кінця цього року. Ми розуміємо, що ремонт ускладнює рух транспорту. Я вибачаюсь. Дійсно, корки, дійсно незручно, але ми капітально оновлюємо об'єкт, який не бачив ремонту, вашу увагу, з 1965 року, тобто з моменту введення його в експлуатацію. І робимо це, піклуючись про безпеку і комфорт киян. У ніч проти вівторка зміниться і рух тролейбусів, які курсують проспектом Бандери на ділянці від Північного мосту до вулиці Йорданської. З опівночі до 7 ранку виконуватимуть дорожні роботи на проспекті Бандери. Через це режим роботи електротранспорту зміниться. Останній відправлятиметься в бік Троєщини від станції метро Почайного 22:56 вранці. Від початку руху і до 7 ранку тролейбуси маршруту номер 30 розділять на дві частини. Курсуватимуть від Кадетського гаю до Почайного та від вулиці Милославської до станції метро Дарниця. Із 7 ранку до 15 тролейбуси об'їжджатимуть ремонтну зону на проспекті Бандери проспектом Героїв Сталінграду і вулицями Архипенка і Йорданської. Детальний розгляд руху шукайте на сайті «Київпастрансу». В одному з озер на Оболоні екологи знайшли мазут. Тисячі тонн цієї речовини десятиріччями накопичувалися у водоймі. Попри це, люди там купаються і ловлять рибу. Хоча цього, кажуть екологи, краще не робити. То хто ж забруднює озеро Лугове? Дивіться у матеріалі журналістів «Київньюзруму». Це озеро є частиною річки Почайна. Після забудови Оболоні вона стала схожою на вервечку ось таких озер. Зараз це улюблене місце рибалок. Ловлять тут карася та окуня. Смачна риба? Нормально. Я ж говорю, і жаримо, і котлети робимо, тараньку. Однак місцеві активісти не радять їсти звідси рибу і навіть купатися у водоймі. Волонтери проводять нас уздовж озера і показують ось таке багно з мазуту. Это озеро связано еще с пятью другими с речкой. То есть вот этот мазут, он идет и вниз. Мы во время коронавируса прекрасно увидели, когда далеко не уйдешь, как важно иметь прямо под домом нормальный водоем. Активісти впродовж трьох місяців проводили розслідування, зверталися у різні екологічні інстанції міста. Їм навіть довелося залізти у каналізаційну трубу, аби на власні очі побачити, звідки тече мазут. Я був в системі лівневої каналізації. Вона була, в принципі, вся чиста, починаючи з вулиці Сім'ї Кульженків і по всій території заводу ЗБК, але там є врізка круглої труби. Там багато, велика кількість той самої речовини, яка знаходиться на озері Лугове. На трубі якби бортик такий йде, і все це там збиралось довгі роки, воно там стоїть до цих пір. Активісти звернулися до Держекоінспекції. Екологи робили аналізи речовини з каналізації та у водоймі. Всі свої дії волонтери фільмували. Було декілька виїздів, ми перевіряли всі підприємства, які знаходяться поруч, які могли бути потенційними забруднювачами. На жаль, тільки до одного ми не достукалися, нас не допустили. Це ДБК-4, не допустили екоінспекцію на перевірку. Потім громадське вже там розслідування підвело до того, що труба, ця лівньовка є в різці саме під цим підприємством. Головна інженерка підприємства ситуацію прокоментувала телефоном. Я структурний, я що скажете руководство, пожалуйста, дзвоніть у прийомну і розмовляйте з руководством. Однак з керівництвом нам також не вдалося поспілкуватися. Профільний заступник голови правління заводу залізобетонних виробів на дзвінки не відповідає. Секретарка нам повідомила таке. Якщо не відповідає, якщо не бере слухавку, то, напевно, в кабінеті більше всього, що немає. Я можу поговорити з головою правління? Зараз на нараді. Тобто в них зараз нарада? Да. За результатами проведених досліджень екологи розрахували приблизні збитки, які порушники завдали довкіллю. Результати передали до прокуратури Оболонського району. Триває слідство. Олена Бучацька, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Зривали дах.
Вандалів, які псували покрівлю замку Річарда на Андріївському узвозі, затримала поліцію. Про це повідомив Віталій Кличко на своїй сторінці у Фейсбуці. Зловили їх поблизу вулиці Боричівтік. Молодики хотіли заробити грошей, обдираючи мідні листи з даху будівлі. Поцупити не встигли, їх упіймали теплим слідом. Ймовірно, що це ті самі діячі, які кілька місяців тому подібним чином спотворили огорожу Андріївської церкви. Йдеться у допису на сторінці мера. Нині правоохоронці чекають на власників замку Річарда, щоб зафіксувати претензії потерпілої сторони. Далі з крадіями розбиратиметься слідство. У Києві істотно похолодало, і така погода протримається ще кілька днів. Принаймні, про це говорять синоптики «Київ-Ньюзруму». Прогноз на кілька днів розкаже наша Наталя Птуха. Вітаю! Добігає кінця перший робочий день тижня, і він для киян видався дійсно прохолодним, як для середини, практично середини липня. Зараз надвечір температура вже 18 градусів, в день вона була трошки, буквально на 1 градус вище, всього 19. Вітер продовжує бути в нас північно-західний, доволі стійкий, навіть є і окремі пориви, тому може це додавати певних дискомфортних відчуттів на вулиці. Щодо того, яку погоду очікувати нам завтра. А завтра в день у Києві погода суттєво не зміниться. Буквально на 1 градус, можливо, буде трохи вище значення денної температури, але це все одно нижче денної кліматичної норми для липня на 5 градусів. Опадів завтра можуть бути, але не істотні у другій половині дня. Сьогодні ж надвечір в нас продовжує бути висока вологість атмосферного повітря. Також в нас поєднується вона з поривчастим вітром, і це може давати додаткове відчуття прохолоди. Надалі ніч та ранок будуть з проясненнями, а ось завтра в день, у другій половині дня, де-не-де з перенасичених вологою хмар може накрапати невеликий дощик. Отже, температурний тренд на цьому тижні в нас доволі невисокі температурні значення, всього 20-24 градуси. Але якщо вдягатися по погоді, то може бути доволі комфортно. Якщо розглянути графік ймовірності опадів, то завтра є ймовірність опадів, але вони будуть незначні і місцями. А ось у середу та четвер переважатиме антициклональний характер погоди, тому опадів практично не очікуємо. Далі ми поглянемо на карту розподілу температури біля земної поверхні на європейському континенті. І тут чітко прослідковується надходження холодного атмосферного повітря до території України з північного заходу. І зараз якраз вся територія України перебуває у холодній повітряній масі. Відповідно, і температури по Київській та сусідніх областях будуть в межах 19-21 градусу. Трохи менше завтра буде на Полтавщині, адже саме там завтра буде проходити фронт, який був у нас сьогодні. І тепер переходимо до карти Києва та приміських районів. Тут більш-менш однорідна в нас однорідні значення температури 19-21 градус. Це спричинено тим, що все ж таки завтра ще буде переважати хмарна погода і рівномірно розподілятимуться температури. І зараз ми бачимо в нас прогноз на 7 днів від синоптиків Українського гідрометцентру. Тобто, як я вже і казала, завтра ймовірність опадів є, але вони невеликі у вигляді невеличкого дощику. А ось середа та четвер порадують нас доволі комфортною погодою. Як я вже казала, якщо ви вдягнетеся за погодою, то ці 23-24 градуси будуть для вас приємними. Але ранки і ніч, вони прохолодні, дійсно, по 14-16 градусів. У світанкові години в нас найнижче значення температури, тому на світанку, збираючись на роботу або кудись у своїх справах, обов'язково вдягайтеся і будете відчувати себе протягом дня спокійно. Надалі температура та значення температури, а також опади трошки можуть бути у вихідні. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу та бажаю знаходити більше позитивних моментів у будь-яких проявах погоди.
Дякуємо, пані Наталя. Будемо вважати, що цей холод ненадовго. А на нових човнах українського виробника «Колібрі» тепер рятуватимуть відпочивальників. Для ефективнішої роботи лайфгардів на столичних водоймах їх закупило комунальне підприємство «Плесо». Плавзасоби можна використовувати на річках і озерах. Вони можуть витримати спеку до плюс 50, а також холод до мінус 40. Водночас в цих човнах можуть перебувати 3-4 людини. Кози, верхолази, робот-учений, шпигуни у мережі, презентація нової елітної автівки та американський вікенд пернатих. Добрі новини далі у нашому випуску. Кажуть, голод вовка з лісу гонить. А знаєте, куди він загнав марокканських кіз? Прямісінько на верхівки дерев. У цій країні дуже мало пасовищ. Тому голодні тварини вимушені пастися на арганах. Виявляється, ці парнокопитні володіють вродженою здатністю втримувати рівновагу, що й допомогло їм швидко пристосуватися до нових умов добування їжі. Не варто думати, що місцеві кози знищують рідкісні дерева. Навпаки, вони допомагають їх поширенню, адже збирають на своїй вовні насіння і розносять його на великій відстані. Робот-учений замінив живих дослідників в експериментах. Англійські вчені скористалися послугами машини, яка виконувала складну роботу, поки вони перебували на карантині. Пристрій вартістю близько 125 тисяч доларів здатний вчитися на власних помилках, удосконалюючи експериментальні методики з кожною спробою. Наразі робот зайнятий пошуком каталізатора, здатного прискорити реакцію всередині сонячних елементів. Також він відмінно підходить для боротьби з коронавірусом, адже може працювати з небезпечним вірусом без ризику для людини. Що не подружжя, то шпигуни. Експерти підрахували. Програми, які дозволяють відстежувати геолокацію, прослуховувати телефонні дзвінки, а також перехоплювати повідомлення в месенджерах, стали завантажувати ледь не втричі більше. Найчастіше, кажуть, в ролі агентів 007 опиняються ревниві дружини. Вони, до слова, активізувалися саме під час карантину. Автор YouTube-каналу Woodworking Art зробив зі шматка дерева точну копію оновленого Audi Q7. Деталізація вражає. У масштабній моделі опрацьовані найдрібніші деталі. Відкриваються двері, капот і багажник, є імітація склопідйомників, розроблена пружинна підвіска і кермові механізми. Іграшкову модель рестайлінгової Audi Q7 створювали по фотографіях кросовера з мережі. Справжній родинний вікенд влаштували для себе дикі гуси з Америки. Господарі будинку почули дивні звуки, що доносилися з басейну. А коли вийшли на подвір'я, побачили гуску і 4 гусенят, що безтурботно прохолоджувалися у спекотний день. А пізніше стало зрозуміло, що гусенята, які вже насолодилися купанням в басейні, не можуть вибратися з нього. Тож малечі знадобилася людська допомога. Тож нехай і вам завжди вчасно надходить допомога. Будьте здорові і залишайтеся з телеканалом «Київ». Ну, ось на такому позитиві завершуємо випуск понеділка. Обов'язково завітайте на наш сайт kyiv.media. Пані і панове, щиро дякуємо, що своїм інформаційним каналом ви обрали саме телеканал «Київ». Неупереджено, актуально і практично. Сподіваюся, що саме в такій компанії ми разом з вами зустрічатимемо вечір вже наступного дня. Команда телеканалу «Київ» вірить, що він буде добрим, особливо, якщо тут, у головній студії програми «Київ Ньюсрум» на Подолі працюватимуть завтра. О цій же порі. Наталя Лятуринська і Василь Климчук. Хай вам щастить. До побачення.